Селям алейкум, сайгыл достлар. Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Алім Алієв. Я запрошую вас до мистецько-правозахисного квартирнику у Кримському домі, який ми організовуємо разом з Кримсоос та з Amnesty International Україна. Сьогодні ви почуєте жваві та драйвові мелодії від кримськотатарського гурту «Мусафір». Ви побачите танці та спів організації «Кримська родина» та етніку від українського гурту «Гуляй-город». Окрім цього, ви почуєте звернення правозахисників, адвокатів, діячів культури та політики. Як мінімум 1500 порушень прав людини було зафіксовано в Криму за останні 6,5 років. І близько 100 людей сьогодні знаходяться за ґратами. В Криму тривають постійно обшуки в будинках, багато зниклих людей. А за цим ховається тотальна мілітаризація півострова. Крим перетворився на військову базу замість того, щоб бути туристичним раєм. Розмивання ідентичності та заміщення населення. Тому про наших співвітчизників у неволі, про їхні родини та долі ми не маємо права забувати. Бо це в першу чергу не про політику. Це про нашу з вами гідність. Це про нашу солідарність. І найголовніше – це про наше з вами майбутнє. Сьогодні російська влада вже засудила сумарно наших співвітчизників майже на 500 років. Уявіть собі, 500 років тому в світі панувало середньовіччя, яке характеризувалось гонінням за інакомисленням. Цивілізований світ вже давно відійшов від цього. Але окупований Крим, на жаль, до сих пір потопає в цьому ганебному явищі. Тому сьогодні цей проєкт, що акумулює нашу підтримку та силу для політв'язнів, що у тюрмах та в СІЗО. Це проєкт для всіх вільних людей Криму. А сам Крим, я впевнений, буде скоро дихати повними легенями свободою. Вони сформувались вже в Києві та є душою кримськотатарської народної музики на континентальній частині України. Хоча кримськотатарський народ їх любить вже дуже давно. Зустрічайте етнічний гурт «Мусафір». Atayım olsa hiç yanmam, ah ey gerim ay. Atayım olsa hiç yanmam, ah ey gerim ay. Ah dey gene dey korune, ah yiğit dey ah dey gene dey korune, ah yiğit dey Yatsam yastığım ıslanır, koz yaşımdan aman. Yatsam yastığım ıslanır, koz yaşımdan
Yaşlılık başka bir gelir, bir daha gelmez ah aman. Yaşlılık başka bir gelir, bir daha gelmez ah aman. Yaşlılık baştan geçken son, çağırsan da gelmez ah. Yaşlılık baştan geçken son, çağırsan da gelmez ah. Ah değmezim katim ay, yandım da kuydum. Ah değmezim katim kaday, yandım da kuydum. Şu dinsizin balası
Kaydan da sevdim ya. Şu dinsizin balasını kaydan da sevdim ya. Mal değil gene değil vardır da beni bir tor atı. Mal değil gene değil vardır da beni bir tor atı. Uçar idi havalardan, yoktur da kaneti. Uçar idi havalardan, yoktur da kaneti. Aydır seni manayı, guldaydır yüzü. Aydır seni manayı, guldaydır yüzü. Yaktı beni, yandırdı karada gözün ya. Yaktı beni, yandırdı karada gözün ya. Taze açmış güle benzer, meyve yüklü dala benzer.
для тих, хто не живе в тимчасово окупованому Криму, дуже важливо усвідомити те, що там відбувається. Усвідомити те, що відбувається в Криму, щоб зрозуміти цінність тих людей, які сидять по російських тюрмах, кримських людей. От спробуйте, уявіть для себе, що це ваш дім. Увірвалися російські окупанти, вони встановили в вашому домі свої правила, і вони вимагають від вас, щоб ви ані кроку не відхилялися ні ліворуч, ні праворуч від тих ліній, які вони вам вичертили в вашому домі. От спробуйте це уявити, а ще подумайте над тим, що вони саме вас, вони, окупанти, обрали в якості жертви, щоб через вас зламати вашу громаду, вашу спільноту, вашу націю, щоб через вас принизити Україну. І тоді, захопивши вас і кинувши за грати, вони роблять все для того, щоб ви і духовно зламалися, і підіграли їм, наговорили на інших, підписалися під тими брехливими твердженнями, які вони вам припишуть. А ви не можете на це піти, бо тоді цей бруд буде пов'язаний в історії не лише з вами, а з вашою родиною, дітьми, внуками, правнуками, якщо ви їх очікуєте. От цінність тих людей, які зараз в Криму за ґратами, в тому, що з них жоден не зламався. Вони витримали. Вони не доносили на інших, не обрехували інших, вони не підписували під тими брехливими твердженнями, які їм підсовували російські окупанти. Вони мають честь, вони мають гідність, вони кримські татари, українці, інші. І якщо ви і я з вами про це думаємо, що ці люди для нас дуже цінні, ми маємо зробити все для того, щоб звільнити їх. Для того, щоб з їхнім звільненням повним повітрям могли дихати їх рідні, близькі, діти, щоб могли обіймати своїх батьків. Оскільки вони не ламаються, не гнуться перед російськими окупантами, їх і позбавляють волі на 13, 15, 17 років. Вони так мстять. Така помста російська людям, що мають свою гідність, які думають про своїх близьких. Зрозуміло, що ми боремося за них всіх, за кожного з них. Але ж бачите, результати не такі втішні, як би нам хотілося би. І правда є в тому, що не може бути по-іншому, поки є той генератор, який кожного дня продукує несправедливість, репресії, гоніння в Криму. І цим генератором є Російська Федерація, що захопила нашу рідну землю, наш Крим. Отже, наша боротьба за звільнення наших людей має бути більш глибинною, ніж вимагати звільнення політв'язнів. Це ми робимо, будемо робити. Наше завдання в тому, щоб
припинити дію, чорну роботу цього підлого генератора, який працює по командах Москви. Я дуже хочу, щоб в нашій боротьбі за звільнення політв'язнів, за права людей в Криму, ми усвідомлювали те, що досягнути цього можна тоді, коли припинить свою роботу цей мордор, російський мордор. Отже, не просто закликаємо один одного до боротьби, робимо все, щоб укріпитися державою, в державі, аби якомога скоріше повернути державний суверенітет України на ті землі, які зараз під російською окупацією. Я хотів би, щоб оце усвідомлення змушувало б нас кожного дня, всіх, на своєму місці прикладати всі ті зусилля, аби українська держава нарешті стала цільною в тих кордонах, які визнані міжнародним співтовариством. Ті, які в тюрмах, ті, які заручниками на Донбасі, в Криму, тих, яких перекинули вже власне в російські тюрми, вони свій борг виконують. Вони захищають себе, свої родини, свою землю і свою Україну. Тепер наше завдання – виконати наш борг. Вони підкорюють дитячі та юнацькі конкурси та фестивалі по всій країні. Їх знають в різних містах світу. Вони талановиті та енергійні. Зустрічайте кримсько-татарський гурт організації «Кримська родина» Карамайлеса.
Очень часто о политзаключенных мы вспоминаем только когда слышим об очередном аресте, обыске или судилище. А ведь они достойны, чтобы о них говорили как можно чаще и оказывали им всю возможную поддержку. Политзаключенные – это живые свидетели той беспринципной, бесчеловеческой политики, которую российская власть осуществляет на оккупированных территориях. Они есть живое доказательство того, как Россия пытается игнорировать, ограничивать и даже уничтожать общепризнанные права человека и права целого народа. Они живые люди, для которых наша поддержка и помощь – это путь к спасению, путь для относительно нормального отношения в тюрьмах, путь к их безопасности и, самое главное, это возможность стать свободными. Давайте не будем молчать, давайте не будем забывать, давайте приложим все усилия, чтобы они стали свободными. Свободными, как и мы с вами. Ведь это одна из самых важных ценностей в человеческой жизни. Будем свободны все вместе. Сегодня порядка 200 детей в Крыму остались без отцов. Без отцов, потому что их отцы находятся в тюрьмах. Их сделали террористами без единого теракта. За некоторыми детьми я наблюдаю с рождения. И очень больно наблюдать за детскими глазками, которые учатся любить отца по фотографии. Отец в жизни ребенка — это не просто уверенная рука, которая ведет тебя вперед. Это не просто человек, который учит тебя кататься на велосипеде. Отец — это маяк в твоей жизни. Это твоя опора в жизни. И сейчас в Крыму дети лишены этой опоры. Дети учатся говорить первое слово «папа», глядя на фотографию. Учатся делать первые шаги без папы. И очень больно наблюдать за теми детьми, которые, прильнув к забору, украдкой плачут, наблюдая за тем, как соседский отец учит его сверстников каким-то мужским премудростям. Учит держать молоток в руке,
или учит ковыряться в машине. Многие дети сегодня в Крыму встречают любого мужчину как своего отца. Они ищут мужскую ласку, мужскую тепло и мужскую заботу. Это то, чего сегодня многие матери в Крыму пытаются дать, но не всегда у них получается. 25 числа день рождения у отца и сына правозащитника Сервера Мустафаева. 26 числа день рождения Эмирусиина Куку. И сегодня эти семьи остались без отцов. Эти дети самостоятельно пытаются реализовать себя в жизни, подпитываясь советами отца через письма и через редкие свидания. И наша с вами задача сделать все, чтобы встреча детей и отцов случилась как можно скорее. Солідарність – це в тому числі про спорідненість душ та взаємопідтримку. Тому сьогодні до нашого проєкту долучається чудовий та енергійний український гурт «Гуляй город». А в городі та й на дощиці, там дівчина та й полощиться, полощиться, вимивається, в черевички обувається. А це ж мені пан отець покупив, щоб хороший молодець полюбив. А чулочки пані матка дала, щоб хороша я панянка була. Полюбив, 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 полюбив. Щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панянка. А в городі та й на дощиці, там дівчина та й полощиться, полощиться, вимивається, в черевички обувається. А це ж мені пан отець покупив, щоб хороший молодець полюбив. А чолочки пані матка дала, щоб хороша я панянка була. Полюбив, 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 полюбив. Щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панян, щоб хороша я панянка. Ой, Петре, Іване, ой, Петре, Іване. Ой, Петре, Іване, Іване, а вже твоя Петрівочка минає, а вже твоя Петрівочка минає,
думає, а всі покошатися думає. Ой, Петре, Іване, а вже твоя Петривочка минає. А вже твоя Петривочка минає, а Іванко женитися домає. Ой, Петре, Іване, ой, Петре, Іване. А Іванко на конику катався, він по всьому ріку питався, а я тебе, Марійка, полюбив, через тебе сіру свиту загубив. А я тебе, Маріко, буду любив, через тебе сіру світу загубив. Через тебе сіру свиту загубив. Ой, Петре, Іване, а вже твоя Петрівочка минає. Петривочка минає. А вже твоя Петривочка минає, а Іванко женитися домає. Гарна, гарна Василиха, гарна молодиця, наробилася юполі, де додому стиха, наробилася юполі, де додому стиха, наробилася юполі новими серпами, заходю я у шиньочок, є милий з кумами, заходю я у шиньочок, є милий з кумами. Годі, годі, мій миленький, з кумами гуляти. Ходім, ходім, мій миленький, снопики складати. Ходім, ходім, мій миленький, снопики складати. Я й не косив, я й не в'язав, складати не буду. Очепися за дрипана, бо шибити буду. Очепися за дрипана, бо шибити буду. Вези, мій миленький, на базар пшениці.
Російська Федерація продовжує політику залякування та системного тиску на кримсько-татарську спільноту. Під пильним оком ФСБ перебувають усі, хто не згоден з окупацією Криму, хто відмовляється співпрацювати з де-факто владою та хто просто займається правозахисною діяльністю. Сфабриковані справи, підроблені докази, секретні свідки, залякування обвинувачуваних та членів їх родини, перевірка на міцність у психіатричних лікарнях – власне, все це свідчить про порушення прав людини щодо кримчан. Більше того, Російській Федерації стало дуже зручно використовувати ярлик причетного до організації Хізбут-Тахрір, що, власне, є забороненою в Російській Федерації як терористична, але є законною в Україні. Власне, Amnesty International пильно слідкує за справами Еміра Хусейна Куку та Сервера Мустафаєва, яких також звинувачують у причетності до цієї організації Хізбут-Тахрір, хоча реальних доказів, які могли б це підтвердити, їх просто не існує. Тому, власне, ми б хотіли більше розказати про цих два випадки. Емір Хусейн Куку – правозахисник, який займався фіксуванням порушення прав людей на півострові після анексії. Власне, він займався документуванням насильницьких зникнень, через що його почали переслідувати співробітники ФСБ. Спочатку працівники ФСБ пропонували йому стати інформатором, після відмови його били та залякували членів його родини. Власне, історія продовжилась тим, що у листопаді 2019 року Еміра Хусейна Куку та 5 його співобвинувачуваних засудили до ув'язнення в колонії суворого режиму Російської Федерації. Через ті самі необґрунтовані звинувачення у причетності до організації Хізбут-Тахрір нині перебуває у СІЗО у Російській Федерації і Сервер Мустафаєв. До арешту він координував роботу правозахисної організації «Кримська солідарність». Нині по його справі відбувається судовий розгляд у суді першої інстанції. Власне, по цих двох випадках Amnesty International фіксує грубі порушення прав людини. Зокрема, і Емір Хусейн Куку, і Сервер Мустафаєв є цивільними особами, і тому вони не мали представати перед військовим судом Російської Федерації. Більше того, у різний час і Сервера Мустафаєва, і Еміра Хусейна Куку вивезли з території окупованого Криму в Російську Федерацію, що, власне, суперечить міжнародному гуманітарному праву, оскільки країна-окупант не має права вивозити з окупованої території в'язнів та цивільних осіб. І, власне, порушенням є саме існування цих справ, оскільки сторона обвинувачення Російської Федерації не надала суду реальних доказів, які могли б підтвердити участь Еміра Хусейна Куку та Сервера Мустафаєва в організації певних терористичних актів чи доказів, які могли підтвердити їх причетність до організації Хізбут-Тахрір. Amnesty International вимагає негайно звільнити Еміра Хусейна Куку та Сервера Мустафаєва та визнати їх вироки недійсними. Кримський дім проводить достатньо багато активностей. І на нашій базі працює та розвивається хореографічна група Кримського дому. І сьогодні вона представить свої творчі досягнення. Зустрічайте!
Цей проєкт ми задумали та сьогодні представили вам, в першу чергу, для самих політв'язнів та їхніх родин. Вони сьогодні знаходяться в тюрмах та СІЗО. Вони знаходяться в неволі. Але вони вільні всередині і вони незламні. Ми маємо це пам'ятати, ми маємо пам'ятати про них, ми маємо пам'ятати про сотні тисяч вільних наших співвітчизників, які сьогодні живуть в Криму та борються. І, очевидно, сонце зійде над нашим Аюдагом, і ми повернемось як бумеранг до вільного Криму. Дякую та до нових зустрічей.